1 лютого о 13.47 на круговому перехресті Сквирського шосе вулиці Київської та Ярослава Мудрого загорівся моторний відсік автомобіля «Ланус». Найбайдужі водії один за одним зупинялись, аби допомогти загасити полум'я. За 5 хвилин після виклику на порятунок прибули і автомобілі МНС. О 13.59 пожежу було локалізовано, внаслідок якої вогнем знищено моторний відсік та пошкоджено панель приладів.